До Кам'янця-Подільського вихідними приїхали тисячі гостей. Туристів місто вабить духом середньовіччя. Заповідник Кам'янець-Подільський українці обрали одним із семи чудес України. Айла Паджанта, Кам'янець-Подільський. Барзуваний, пінкний, кощовий, кам'яніце, супер. Нічого подобного не видели, ну разве что во Львові, но здесь особенно, очень здорово. І дуже приємні люди. Привіт! Через каньйон святкова кавалькада крокує у старе місто. Фортеця – одна з найбільших оборонних споруд України. Подивитися на унікальне зодчество приїхали гості щонайменше із семи країн світу. Нас пригласили, і ми побачили, що це дуже красивий город, красива крепость. І ми захотіли побачити своїми очима і вам подарити свої пісні і танці. Ой, Ліля, ой, Ліля, ой, Ліля, мамо, а чому пісня? Про дощ? Дощу того дня не було, натомість Кам'янець-Подільський підготував гостям багато інших розваг. Містом розгулював парад живих скульптур, які відтворювали історію від середньовіччя до сьогодення. Українські страви манили своїм ароматом, перехожих розважали народні умільці, місто приймало подарунки. Самий головний подарунок – це 3,7 мільйона гривень на ремонт доріг в місті Кам'янці-Подільському, більше мільйона гривень на введення в експлуатацію амбулаторії сімейної медицини, яка роками робилась. І те, що ми зараз поїдемо відкривати, це 500 тисяч по програмі «Питна вода», де вперше в Україні буде введено в експлуатацію 10 установок. Цей бювет очищатиме воду для міської лікарні. Поряд встановили автомат для розливу. Перший місяць вода буде безкоштовна, далі за один літр ціна становитиме пів гривні. Получається вода збалансованого качества, тобто преміум-класу, намного краще, ніж продається в магазинах. В області таких бюветів планують звести до трьох десятків, половину з них у Кам'янець-Подільському районі. Кам'янець для кам'янчан. Ми хочемо зробити наші сквери, водойми, привести відповідний стан і зробити місто, щоб воно було зацікавлене не тільки для туристів, а й для наших самих жителів. Кам'янчани і гості міста святкували до самого вечора. Їх розважали українські артисти, а віншував день фаєр-шоу у полум'ї століть. Юрій Курочка, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.